wij vorig jaar hebben aangetoond is dat wij meerdere sterke punten hebben. Dus wij kunnen denk ik heel goed aanvallen. Щодо першого питання щодо сильних сторін, ми можемо непогано грати в нападі, у нас достатньо креативних гравців, і ми плануємо, можна домінувати. Завтра подивимося, як воно піде, завтра можна домінувати протягом всієї гри, але ми знаємо, що Київська Динамо досить таки сильна в контратаках, тому нам треба буде знайти певний баланс. Що ми спробуємо зробити під час завтрашньої гри? Що від нас gevraagd wordt, moeten we het spel maken of zullen we wat meer vanuit de counter moeten spelen? Nou, dat vind ik heel moeilijk, want de enige referentie die we hebben is Mariupol. Так, рік тому ми грали проти Маріуполя, обіграли його. Але цього недостатньо, щоб робити оцінку про всю лігу, про весь український чемпіонат. Я знаю, що в Україні є дві досить такі сильні команди, Шахтар і Динамо Київ. Вони, як правило, розігрують титул чемпіона вже багато років. Два роки тому, пам'ятаю, Динамо Київ грало проти Аякса, зіграло 0-0, але зараз Аякс інший і Динамо інший, тому на таке питання відповісти важко. Для цього треба слідкувати за українським чемпіонатом, чого тренер не робить. Nou, dat wordt natuurlijk na de wedstrijd pas bekend. Versta je me of versta je me niet zo goed? Dat wordt morgen bekend. Лише в того, чи усвідомлює тренер, наскільки важка гра його завтра чекає, з огляду на те, що АЗ Алкмар ще не грав у нідерландському чемпіонаті, не зіграв жодної гри, а декілька гравців від'їжджали до своїх національних збірних. Відповідь, ну, завтра побачимо. Так, гравці виїжджали до збірної, але ми готувалися, так мали проводили тренування, і завтра буде видно. Nou, ik denk een stuk beter, omdat we weer drie weken verder zijn. Niet in de laatste plaats. Het was een beetje відновлення прогресу команди після відновлення тренувань. Які відновилися після завершення сезону. І тренер сказав, що так, прогрес поки що видно. Справа в тому, що ми тренуємося, правда, не так багато. Але, в принципі, ми підключили до тренувань деяких гравців з молодшої команди, з юніорської команди. І вони теж беруть участь в тренувальному процесі і в разі чого зможуть зановити старших товаришів. Так що певний прогрес є. En wij gaan er ook vanuit dat we beter voor de dag nog gaan komen dan drie weken geleden. Alles is een overweging, maar wij zijn... Питання було щодо тактики, яку тактику тренер планує на завтра обрати і за якою системою команда АЗ збирається грати. Відповідь цю тему тренер поки що не розкрив. Дипломатично відповів, що у нас попереду ще є одне тренування і завтра ми приймемо рішення про те, якою системою, в якій схемі ми будемо грати.